parte veramente un Той пішов гальопом. А що, то зайдіть собі по лінію в середину і так собі цілу. Або навіть станьте від того і знімайте та... Дай їй, па! Ти не ламаєш, так?
Я говорю, який гуття поранено. Да поступи, собьи! О! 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 Да, у нас тяжко, то шел, блядь, трактор, блядь, у нас тяжко. Да, я не снег! Thank you.